Вітаю! Про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. 2038 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок обстрілу Полугівського та Васильівського району загинули 3 людини. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. 836 військовозобов'язаних у Запоріжжі оновили свої дані через ЦНАПи за останній тиждень. Про це повідомила директорка департаменту адміністративних послуг Наталя Мила. За її словами, на початку тижня не працювала електронна черга. Нині система справна. У Запоріжжі затримали жінку, яку підозрюють у співпраці з ворогом. За даними обласної прокуратури, вона передавала працівникам ФСБ інформацію про розташування військових підрозділів, об'єктів критичної інфраструктури та пересування техніки української армії. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. 6 випадків сказу у Запоріжжі та 39 в області виявили у тварин цьогоріч. Це більш, ніж за попередні роки. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Це пов'язано з тим, що від початку повномасштабної війни імунізацію диких тварин не проводили. У Міністерстві культури дали роз'яснення щодо випадку, який стався 27 квітня, коли двоє запорізьких гімнастів зірвались з 3-метрової висоти та впали на арену. У відповіді на запит Суспільного йдеться, що номер виконувався з використанням страховки, а причиною падіння є необережність самих артистів при її закріпленні на руці. Нагадаємо, внаслідок падіння 15-річний хлопець дістав перелам двох стоп, а 12-річна гімнастка – струс мозку. На Алеї Героїв у Запоріжжі встановили ще 13 нових призм з іменами загиблих військовослужбовців, які захищали країну. Це бійці, зокрема, 93-ї бригади «Холодний Яр», батальйону імені Шейха Мансури, 10-ї гірсько-штурмової бригади. Загалом на Алеї Героїв вже встановили 107 призм в пам'ять про загиблих військових. Російські військові зруйнували пам'ятник Нестору Махну у Гуляйполі. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Погруддя не входило до переліку пам'яток культурної спадщини. Проте з 2009 року є неофіційним символом міста. 100 зупинок укриттів та 500 камер відеоспостереження планують встановити на вулицях Запоріжжя. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, створити систему вуличного відеомоніторингу із розпізнаванням облич потрібно, аби виявляти злочинців та диверсантів. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.